Вечір добрий усім глядачам. Час новин на телеканалі «Віта». Маємо для вас сьогодні такі повідомлення. 11 вагонів під укіс. Від аграрного до залізничного напряму. Обережно, падає гривня. 11 вагонів товарного потягу зійшли із рейок поблизу проїзду біля села Сосунка. Сталося це у неділю о 17:30 вечора. Ніхто із людей не постраждав, але в результаті знесло 3 стовпи лінії електропередач, пошкоджено близько 200 метрів залізничної колії. Наша Ірина Дідух продовжує тему. Черги біля кас Вінницького залізничного вокзалу майже добу не розходились. Люди змінювали один одного, вимагаючи обміняти квитки або ж повернути за них гроші. Не потрапив на потяг до Львова студент Артем. Хлопець півночі провів у залі очікування, потім поїхав до друзів. На ранок виявилось, його потяг пішов. Тож тепер ні повернутися додому, ні грошей. Я щораз 5:00 вечора стою. Я спитався, сказав, сьогодні можна здати. Я уйшов в час ночі. Прийшов, і тепер мене опять починають з каси в касу кидати. Година після відправлення поїзда можна відправити, можна здати квиток. Одна година після відправлення поїзда. Правильно, вчора. Ні, вчора не говорив одна година. Нічого вчора не говорив, мені про це. Затримка потягів, зіпсований настрій та нерви пасажирів. Все через аварію, яка сталася на залізничному переїзді біля села Сосунка. Неділю близько 18-ї години там з рейок зійшли 11 вантажних вагонів. Як наслідок, зруйновані опори електропередач, пошкоджені 200 метрів колії. Нас ніхто не повідомив, що трапилась аварія. І коли вже о 10-й годині не було поїзда, ми прийшли до каси. Простояли в одній касі, перед нами закрили, перейшли в другу касу. Хочемо або обміняти квитки, або щоб нам вернули гроші. Начальство каже, що Київ запретив. Терпець увірвався у багатьох пасажирів. Одні сперечались, вимагаючи компенсації, інші писали скарги та грозили судами. Ми кожному пасажиру зараз підходимо індивідуально, тому що в залежності, де бралися квитки, в яких ситуаціях, і стараємося людей повертати квитки або відправляти на інші поїзди, щоб доганяли на ті поїзди, на котрі були оформлені проїзні квитки. Продовж доби над відновленням колії та прибиранням вагонів працювали понад 350 ремонтників Козятинської та Жмеринської залізничних станцій. Це в основному ручна робота, яка потребує спеціальної техніки, тільки залізничної техніки. Тому на ранок вже був допущений по одній ветці пропуск цього транспорту. На сьогоднішній момент ви маєте можливість наблюдати, що робиться паралельно і електроенергія вставляється, тому що 3 опори були порушені. Про причини аварії поки що ніхто нічого не говорить, навіть попередньо. Єдине, що відомо, 2 роки тому на цій ділянці був зроблений капітальний ремонт. Це все ще розслідується. І для того, щоб це зробити, треба розшифрувати скоростимірну ленту. Це те, що ні теракт, ні диверсія, це точно. На місці аварії сьогодні побував і губернатор Анатолій Олійник. Його запевнили, до 16-ї години рух залізницею в обох напрямках відновлять. Надзвичайники кажуть, ситуація прикра, однак без жертв. Чим би закінчилась, якби на зустріч товарняку рухався пасажирський потяг, навіть уявляти не хочуть. Ірина Дідух, Євген Кришталь, телеканал «Віта». І як повідомили надзвичайники, до вечора рух потягів по станції Вінниця все ж таки відновили. А от проблеми із поверненням грошей пасажирам, які не потрапили на потяги, до кінця вирішити таки не вдалося. А от у Вінниці від сьогодні функціонує новий тролейбусний маршрут. Він з'єднує аграрний університет із залізничним вокзалом. Тут курсуватимуть тролейбуси під номером 14. У робочі дні на лінію їх виходитиме 6, у вихідні – 3. Наразі транспортники у тестовому режимі відпрацьовують інтервал руху. У годину пік він становитиме від 12 до 15 хвилин. Але, відповідно, до потреб пасажирів графік може бути змінений. Гривня обвалилася до історичного мінімуму. Голова Нацбанку Валерія Гонтарєва зазначила, що реальних підстав для такого стрибка валюти немає. Насправді долар має коштувати не більше 11 гривень 90 копійок. Однак у деяких обмінниках на минулому тижні за зелений правили до 14 гривень. Воно і в цьому паніка серед населення, підігріта непродуманими заявами політиків. Зокрема, що вже днями Росія вторгнеться в Україну. Регулювати ситуацію Нацбанк
Центробанк збирається ринковими методами продавати валюту на міжбанку, хоч і нагадую, що пообіцяв МВФ відпустити курс. А ще ОНБУ має в запасі адміністративний інструмент. У банків спекулянтів просто забиратимуть ліцензії. Сьогодні, 18 серпня, стан гривні не поліпшився. Долар у обмінниках нашого міста по 13 гривень 30 копійок. Ну, а ми продовжуємо наш випуск. Далі будемо говорити про таке. Шестиденка для школярів. Бути чи не бути? Радикали тепер і у Вінниці. Швидкість та екстрим єднає. З липня у Вінниці зросли тарифи на комунальні послуги, зокрема на електроенергію, опалення та гаряче водопостачання. Городяни вже отримали квитанції на сплату та у повній мірі здорожчання таки ще не відчули. Фактично, комірне зросло з 10 липня. Відтак, за першу половину місяця споживачі розраховуються іще за старою ціною. Що кажуть з цього приводу вінничани, чула Марина Микитенко. Вінничанка Людмила Басій каже, боялася підняття тарифів на комунальні послуги. Та отримавши квитанцію, заспокоїлась. З такими цінами миритись можна. Поки не важко, тому що не дуже піднялася ціна. Дивлюся там на пару копійок по електроенергії, там газ теж не дуже. Це ми мало споживаємо, допустимо, ми з чоловіком тільки двоє працюємо разом. Для моєї сім'ї це поки що нормальні ціни. А от Людмила Карабанова має статус дитини війни, але теж спокійна. Жінка має пільги, тож здорожчання її не лякає. Поки я цей особливо остро не відчуваю, ну боюся топлинного сезону. Консультанти комунальних підприємств у ЖЕКах розповідають, люди приходять частіше за інформацією щодо підвищення тарифів, аніж із претензіями. Приходять в основному на перерахуночки, знати, які нові тарифи. Дуже багато пільговиків, які не вміють рахувати, ми їм перераховуємо, робимо їм зміни, пишемо на книжечках, звірочки, пояснюємо, як платити, до чого платити, як вірно це все зробити, чому змінений тариф. Тарифи на опалення та гарячу воду, що відпускається населенню, економічно обґрунтовані, запевняють комунальники. За тепло раніше люди влітку платили 1 гривню 48 копійок, тепер на 28 копійок більше. А от в опалювальний період тариф зросте майже на 1,5 гривні, якщо у будинку немає приладів обліку тепла. Якщо говорити про підвищення тарифів, то в середньому на послуги з централізованого опалення, а також мешканці, які є споживачами послуг від комунального підприємства, вони розраховуються з нами за двохставковим тарифом. Тобто ми проводимо нарахування постійної частки тарифу на протязі 12 місяців і проводимо нарахування змінної частки тарифу, тобто та частка тарифу, яка коливається в момент подання послуги, тобто на протязі опалювального сезону, в середньому подорожчання тарифу по опаленню зросло орієнтовно на 30%. Дорожчою стала і гаряча вода. Тариф залежить від того, чи є у квартирі рушниковисушувач. Пройшла певна градація тарифу. Тариф коливається від 21 гривні з копійками до 22 гривень з копійками. Відповідне здорожчання послуги з гарячого водопостачання від єдиного тарифу, який був, пройшов на межі 32-42%. Електроенергія теж виросла в ціні. На 10% для тих, хто споживає до 150 кВт. Хто використовує більше, більше і платить. Загалом же фахівці радять таким городянам встановлювати дво- та тризонні лічильники. Якщо брати до уваги двохзонний тариф, споживання по двох зонам день-ніч, то споживання в нічні часи, значить, це у нас буде на 30% дешевше. Тому, якщо заохотити, цим самим заохочується населення до споживання електроенергії в нічні часи, тобто добовий графік навантаження енергосистеми вирівнюється, і цим самим і вигідно і для населення, і вигідно для енергокомпанії в цілому. Підвищення тарифів на собі не відчують найбільш вразливі верстви населення, адже держава буде відшкодовувати витрати на комуналку субсидіями та компенсаціями. Марина Микитенко, Євген Кришталь, Вадим Інжиєвський. Новини телеканал Віта. Школярам дозволять користуватись мобільними і переведуть на шестиденне навчання. Ось така інформація останнім часом розповсюджується інтернетом. В департаменті освіти Вінницької міської ради її спростовують. Мовляв, мобільними на уроці користуватись заборонено й донині, як учням, так і вчителям. Що ж до шестиденки, таку ідею задля економії газу таки хотіли впровадити деякі області. Мовляв, якщо в першому півріччі дітям збільшать кількість навчальних днів, то взимку будуть довшими канікули. Але у вінницьких школах
зонах все залишилось, як було, запевнили в департаменті. Сенсу немає з точки зору економії енергетичних там ресурсів переводу дітей на шестиденний режим роботи. Ну і враховуючи санітарно-гігієнічний стан, умови і так далі, наші навчальні заклади розраховані на роботу п'ятиденкою, значить ми починаємо заняття з 1 вересня і будемо працювати в звичному режимі за п'ятиденним режимом. Ну а головний освітянин Вінниччини може стати ще й віце-губернатором. Сьогодні на нараді в облдержадміністрації було схвалено пропозицію щодо можливості призначення заступником голови ОДА директора департаменту освіти і науки Ігоря Івасюка зі збереженням займаної ним посади. Подібне поєднання дозволить суттєво зекономити бюджетні кошти. Нагадаємо, донедавна посаду заступника голови облдержадміністрації, який опікувався гуманітарним блоком, займала Людмила Щербаківська. Обласний осередок радикальної партії на Вінниччині очолила жінка. Сьогодні виконуюча обов'язки голови Ольгу Юрченко представили місцевим медійникам. Жінка розповіла, що це її політичний дебют. Донедавна вона займалася торгівлею, а згодом заснувала власний бізнес. Радикальна партія Олега Ляшка зацікавилась Вінниччиною. Про це місцевим медійникам розповіла виконуюча обов'язки голови партійного осередку Ольга Юрченко. Це її перший досвід у політиці. З Олегом Ляшком вона познайомилась більше року тому, а не так давно сама поїхала до Києва на співбесіду і успішно її пройшла. Нова очільниця політичного осередку має власний бізнес, займається продажем арабських парфумів. Ольга Юрченко впевнена, її менеджерські таланти допоможуть у партійній роботі. Я прийшла після інституту такий шлях від мерчендайзера до менеджера, який керував трьома областями. З 2007 року я створила свій власний бізнес. Я заключила біля 8 контрактів з арабськими країнами щодо імпорту парфумів. І до цього часу цей бізнес існує. На президентських виборах Олега Ляшка підтримали лише 5% вінничан. На думку радикалів, все через неправильно організовану роботу однопартійців. Помилки вирішили виправити вже до парламентських виборів. На них, окрім Олега Ляшка, жоден з діючих депутатів від радикальної партії не піде, запевняють її представники. В нашій політичній структурі, і це завдання, яке чітко сформовано політрадою і лідером, повинні бути переважно молоді люди. Ми впевнені в тому, що молодь і тільки молодь може зробити реальні зміни в нашій країні. Представники радикальної політсили впевнені, часу і людського ресурсу на просування своїх ідей у них вистачить. Існують, звичайно, деякі партійці старі, але їх небагато. Я думаю, що ми будемо залучати усіх людей. Наразі ми повинні створити партійні осередки по всіх районах. І ці партійні осередки, вони не повинні добиватись якихось посад, скажімо так, наразі, так, а робити те, що вони максимально можуть зробити для підвищення і покращення економічного стану тієї території, яка буде їм довірена. За словами радикалів, в області вже мають 301 партійців. Щоправда, осередків лише два. Один з них у Вінниці. Вадим Потатуєв, Євгеній Кришталь, телеканал «Віта». Любителі швидкості та видовищ цими вихідними мали змогу насолодитись змаганнями з автокросу. У Вінниці відбувся другий етап чемпіонату України. Більше сотні гонщиків з 8 регіонів, в тому числі й східних, приїхали помірятися залізними конями та поповнити запаси адреналіну. Як усе відбувалося у наступному матеріалі. Більше 100 гонщиків з 8 регіонів України з'їхались до Вінниці позмагатись. Костянтин Бородавченко приїхав із Кременчука. Зізнається, через ситуацію в країні не сподівався, що змагання відбудуться. Та все ж свою Таврію готував. Справна автівка, майже бездоганна траса і 71-й номер залишив суперників позаду. Суперники, вони всі на трасі там рівні. Ну, нельзя недооценивать гонщиков, если, например, там он едет на слабшей машине или там какой-то там первый новичок. Гонщик есть гонщик, надо всех уважать и, конечно, естественно, с ними бороться. А от Євгену Степаненко із Дніпропетровська не так пощастило. Залізний кінь підвів. Та, незважаючи на це, хлопець виборов призові місця у двох заїздах. Оторвалась кришка на двигателя, масло. В общем-то, быстренько все устранили. Все зробили, виїхали на старт, зайняли якесь із цих призових місць.
Це другий етап чемпіонату України з автокросу, розповідає організатор змагань Федір Бабинець. Перший був у травні, але не всі змогли на нього потрапити. Тож цього чекали з нетерпінням, скучили за швидкістю та адреналіном. Гонщикам не стільки, скільки б ми хотіли. На це є у многих об'єктивні причини. Хто-то по фінансовим, хто-то по технічним причинам не змог приїхати. Ще по яким-то. Но тим не менше, праздник все одно удався. Традиційно автосвято завершилось купанням у шампанському. Усі учасники чемпіонату повезли додому кубки та медалі. Оксана Святенко, новини, телеканал «Віта». Ось такі новини маємо на цей понеділок. Подробиці на сайті нашого телеканалу, який зараз на ваших екранах. Ну і пам'ятайте, «Віта» – живий телеканал нашого міста. Щодня о 19-й побудня говоримо лише про актуальне. Далі погода. День завтрашній, за прогнозами синоптиків, обіцяє бути мінлив і змінливою хмарністю, без опадів. Вітер західний, 5-10 метрів за секунду, вночі 10-15 тепла, вдень 24-29 вище нуля.